Історичний рекорд. 7 найвищих вершин світу усього за 112 днів підкорив австралійський альпініст. Напередодні Стів Плейн завершив сходження на Еверест і став найшвидшим серед тих, кому вдалося побувати на найвищих піках усіх 7 континентів. Окрім Евересту, у списку Плейна – Вінсон в Антарктиді, Анконгауа в Південній Америці, Кіліманджаро в Африці, піраміда Карстенса на острові Нова Гвінея, Ельбрус у Росії і Дена на Алясці.